українці тисячу років, а можливо і більше, да, долали всі негаразди, і не тільки долали, вони творили. Вони могли відключитися від того, що їм зле, що їм погано, але вони бачили перспективу, а от ми можемо зробити це, а давайте ми це зробимо, давайте ми до цього прийдемо. І тут таких прикладів, ну, безліч просто на цій виставці, прикладів з усіх різних сторін життя, і кожен тут може знайти щось своє, свій куточок. О, я отут, отут я можу щось зробити цікаве. Києво-Печерської лаври. Наша команда з науковцями взяли таку ідею, як показати таку, знаєте, ланцюг такої непреривності державності. І на цьому ланцюгу у нас розвішані основні постулати, атрибути влади. Це прапор, герб, печатки, документи міжнародні, гроші і контури на міжнародних мапах. Це є основні такі атрибути любої держави. Вчені кажуть, що місто засновано було набагато раніше, але при комуністичній владі нам дозволили тільки взяти 482 рік. Вони заснували місто, але було багато племен. Вони розвивалися, їх було там аж до 12. Але п'яте століття нашої ери. Це абсолютно унікальна технологія. Наші фігури часто намагаються порівняти з музеєм Мадам Тюссо з восковими фігурами, але це абсолютно не те. Це не воскові фігури. Воскові фігури плавляться при високій температурі, тріскаються при холоді, але наші фігури абсолютно інша технологія, унікальна. Це кібершкіра, це свого роду силікон з чимось, мабуть. Я технічно вам не скажу точно, але ми називаємо це кібершкіра, силікон. Тобто фігури абсолютно точно відображають лице і шкіру людини. Тобто ви бачите, що там кожна волосинка видна, кожна плямочка на шкірі, кожна морщинка, да, все можна побачити. Ось, фігури виробляють скульптори. Десь приблизно від 3 до 6 місяців одна фігура. Дуже сильно залежить від того, який одяг на ній, чи багато відкритих частин тіла, або чи відкриті частини тіла. Ви бачите, всюди є там і нігті, морщинки, волосинки, все-все-все. Це дуже багато часу займає, бо якщо брати по часу, то якщо є все волосся на голові, то скульптор 2 місяці вживляє кожну волосинку в скальп. Очі – це очні протези натуральні, тому вони виглядають абсолютно натурально. Зуби – це зубні протези. Тобто це в цьому унікальність цієї технології. Тому вони дуже схожі на реальних людей. Якщо ми беремо фігури дуже давньої історії, то там фотографій нема, звісно. Да? Тобто ми не можемо знати точно. Але є багато якихось описів, є якісь свідчення, є що-небудь є. І от це все, що-небудь збиралося, і історики все це описували. Причому описували дуже-дуже детально, ретельно. Поздравляю Візантію.